Добрый день. Меня зовут Евгений Федорец. Точнее, я сейчас перейду немножко на украинский все-таки. Євген Федірець, дозволяйте, так? Розумієте всі українську мову, тому що я саме займаюся тим, що зв'язався трошки з українською мовою, це мені дало невеличкий поштовх. Знання моєї української елементарне спочатку, але з минулого року, десь з кінця квітня минулого року, 2012 року, я почав займатися перекладом невеличкого програмного продукту, який називається Operant-Orientated Mapper. І таке розшифрування. Хто з вас знає, що таке Open? Я думаю, вже в цьому середовищі всі знають, що означає Open для програмного забезпечення. Що таке орієнтіринг? Ну, спортивне орієнтування більш для України та країн СНГ більш знайоме таке визначення. І в цьому розумінні дехто з вас, я думаю, все ж таки стикався коли-небудь в школі, бігав десь по лісах, по полях, десь щось шукав з невеличкою мапою якоюсь там роздрукованою або навіть намальованою від руки. Зараз часи змінюються, ми вже звикаємо до того, що цифрові технології внедряються в будь-яку, тобто вникають у всі наші сфери життя, і зрештою ми всі доходимо до того етапу, що нам потрібна якась комп'ютерна програма, яка може дати нам досить гарний і зручний інструмент. До цього часу у нас було не дуже багато різних варіантів, альтернатив, тому що де-факто понад 20 років в цій вузькій сфері створення карт зі спортивного орієнтування був єдиний продукт. Називається він OCAD, і свого часу це, в принципі, це продукт, який був, він досить гарний, але з часом, знаєте, як в кожному продукті, коли він єдиний, в нього починають вкидати різні фішки, починається куча меню, куча різних іконок, і вже запутується, втрачається саме розуміння програми для новачка, тому що треба бути вже професіоналом в цій сфері, і кожен повинен розуміти, наскільки, що означає кожен значок, і особливо, коли починається безліч, відкриваєш, і в тебе в меню понад 30 символів, які щось означають, що вони означають. Для чого? При цьому, що справа ще панель з умовними символами карти, яка також містить понад 50 різних символів, ти просто губишся в цьому всьому середовищі. Саме з січня, от можна сказати так, 2012 рік, це як день народження, 1 січня 2012 року офіційно в нас ніби стартунув проєкт Open-Orientering Mapper. Розпочав його Томас Шопс з Німеччини, розробник, студент одного з університетів Німеччини, який почав робити невеличкий продукт, який він, в принципі, націлював на свої потреби для створення невеличких карт, малювання для того, щоб це був зручний інструмент. Але зрештою він, видавши всі свої вихідні серці, домігся того, що зараз у нас вже наша невеличка така група містить 17 розробників. Серед яких містяться перекладачі, три основні у нас розробники коду, сам програмний продукт, я трішки з часом розкажу. Зараз, якщо дозволите, невеличкий такий промо-ролик, зроблений... Зараз тільки ще папку, де міститься цей... Що відкрити? Цей ролик був зроблений нещодавно на основі попередньої версії нашої програми одним із шведських розробників. Вони — це орієнтувальники, які спробували зробити щось цікаве. Тому що цей проєкт, по суті, він був, якщо ви пам'ятаєте, тут Дмитрій Сподарець був. Да. Ну, я зараз зупинюсь, якщо можна звук. Є звук з відео? Давайте мікрофон спробуємо, якщо можна. Якщо на початок, зупиніть його трошки зараз, бо там він досить швидкий. Початок, стоп. Там. Початок. Та я думаю, якщо тут мікрофон дуже багато не треба, не включилося. Невеличка технічна проблема. На, не ще стало. Тоді не буде рибу. Не ще стало. Так. Наповни екран. Все, все, тепер достатньо буде. І наповний екран, якщо можна привести. Ну, а тепер трошки насолодіться тим, що я цьому радію, тому що вже почалося промо. Thank you.
Дякую за увагу. Це був такий невеличкий промо-ролик, розроблений, в принципі, знятий одним із шведських, чи правильно, Швіз, це Швейцарія, так? Швейцарських картографів, які зробили такий невеличкий нам презент для нашої команди, і ми дуже їм вдячні, це ролик розміщений на Ютуб. Тепер, зрештою, далі продовжую, якщо дозволите, з вашого дозволу. Ctrl-Shift-P. Ctrl-Shift-P. Український теж, так? Ctrl-Shift-P. Ctrl-Shift-P. Щось не працює. А, ПП латинське ще. Ctrl-Shift-P. Не працює. Що то? Меню. Да, интересно. Не, ну, можно. Так. Я даже презентацию. Я думаю, десь уже вот. Він розпився. Дякую. Вибачте за технічну затримку. Тепер, зрештою, буду намагатися швидко про головне. Власне, що ми маємо на сьогоднішній день? Створення карт саме для орієнтування, в принципі, у нас було досить такою вузькою сферою, і в більшості там преобладав єдиний продукт, який був проприєтарним. Більшість клубів, які мали до цього продукт, досить дорогий. Він в середньому десь коштує 1100 євро. Одна копія цього програмного продукту, який комерційний, і є там знижки для клубів, але вони зрештою все ж таки не окупаються. Безкоштовна версія, яка пропонується, вона вже застаріла наскільки, що вона не відповідає тим потребам, які вимагають зараз сучасні норми і орієнтування, і картографії також. І, в принципі, чим був гарний цей продукт, що в нього не було жодного конкурента. Чому картографічне ПЗ має бути вільним? Я думаю, що пропущу цей момент. Єдине, що це речення «витрачай гроші на мапи, а не на інструменти». Для вас, я думаю, зрозуміло, чому програмні продукти повинні бути вільними, ті особливо, які нам важливі. Щодо того, які ж були, так сказати, початки, дехто все ж таки намагався створити певний час якісь альтернативи цим продуктам. Якщо хтось з вас стикався з такими векторними редакторами, як Inkscape, вибачте, стикалися, підніміть руки, хто б стикався. О, зрозумів. Тобто ви розумієте, що таке Inkscape, і в принципі було до нього зроблений невеличкий додаток, написаний на мові Python, як хто говорить, який в деякій мірі міг задовольняти саме картографічні функції, але це був неповноцінний векторний редактор, вибачте, неповноцінний картографічний редактор, це був векторний редактор, який більш все ж таки для виготовлення саме був націлений уже поліграфія, як такої, а не картографії. Комо – це один з проєктів, який був на базі OpenStreetMap, бралися дані, тобто GPS, OSM файли, і на базі них потім йшла ніби растеризація, накладання символів. Але він наразі взагалі не працює, тому що його ним ніхто не займається. OpenOrienteredMap – це, по суті, це лише скін для існуючих даних з OpenStreetMap. Є OOBRN – це саме сайт, де більшості, там він націлений саме на Великобританію. Там найбільше це зосереджена оцифровка, растеризація, як правильно називається, маленькі всі частинки. Тайли, так, саме тайли Великобританії. Але зрештою можна зробити це все. Щодо OpenOrienteredMap, то він був започаткований ще в 2011-му як персональний проєкт. Уже з 1 січня 2012 року Томас Шопс подумав над тим, щоб можна все-таки зробити якусь альтернативу, тому що є. І зрештою, уже 10 лютого 2012 року він спробував створити першу свою альфа-версію, яка, по суті, була досить сирою. Взагалі, там були лише базові векторні функції, тобто лінія пряма, там трошки ломана, щось було крути. Потім, потихеньку розвиваючи, уже до альфа-третьої версії, бачите, 6 лютого, 6 липня, пройшло понад 6 місяців, чи ні, 5 місяців пройшло, і вже ця альфа-версія була представлена на міжнародній конференції щодо карт, зі створення карт спортивного орієнтування. Цей захід проходив у місті Лузанна, Швейцарія, і вже був представлений офіційно на міжнародному рівні. Саме там презентацію представляв Томас Шопс. Альфа 3.1 версія вже трошки покращена, була представлена на FOSC 2012, якщо тут є Дмитрій Сподарець, здається, він був. Вийшов, він бачив цю презентацію минулорічно, я виступав, вже показував. Це ще були альфа-версії. Після них були трошки кілька версій бета, зараз ми вже більш на стабільний рівень вийшли, уже версія 0.5.3, яка по суті ще не реліз, але вже стабільна. Вона має підтримку
Це я трошки згодом, але проєкт наш, 17 учасників, локалізовано 10 мовами, включно з українською, російської мови до сих пір немає. Нема бажаючих. Можливо, у вас з'явиться бажання, підключайтеся, ми завжди раді новим інвенторам. Подальшому. Ось що ж таке з себе представляє ця картографічна програма. Вона трошки копіює інтерфейс комерційної програми, але зрештою відрізняється тим, що вона проста, елементарна в своєму дизайні. Як ви бачите, лише кілька панелей – це панель інструментів. І панель символів – це основні інструменти, з якими ми працюємо. Наразі тут є завантажений це в формі, в форматі мапи зразки символів Української Федерації зі спортивного орієнтування. І, ну, в принципі, простий дизайн. Основні моменти, які тут є, це в першу чергу, у нас є попередній прозорий, ну, під час редагування, коли ви проводите якийсь елемент, створюєте його, редагуєте, є попередній перегляд у вигляді напівпрозорості. Залишається елемент нерухомим до того моменту, поки ви не завершите дану дію. Я чому ще так трошки згодом вже скажу це, про сам код. Відображення опису символів карти. При натисненні клавіші F1 ми можемо побачити опис символів до кожного символа свій опис. Набір символів іде вбудований в самий файл. Ці формати файлів взяті були з комерційної програми, тому що сам формат файлів карт для орієнтування, він був відкритий. Так, час? Я встигаю. Простий в користуванні редактор символів. Тобто кожен символ можете створювати, можете почати робити карту з нуля і створити свій власний набір символів. Наразі ми підтримуємо саме офіційні ті символи, які підтримуються Міжнародною федерацією з орієнтування, із сам, тобто для орієнтування бігом і орієнтування трейл, здається, орієнтування, якщо правильно я перекладаю. От невеличкий зразок – це моя робота, саме ця частина знаходиться, це вже мапа частини України. Саме гора Пивиха, якщо хтось з вас знає річку Дніпро, це найвища точка лівого берега. Не повністю, а узбережжя, так сказати. Понад Дніпром найвища точка, 169 метрів. І на цій горі Пивисі розташований дитячий табір, в якому я минулого року трошки з дітьми займався картографією і трошки їм показував саме цей програмний продукт. В принципі, ви бачите на цьому слайді, що є місяця, це вікно символів, де можна вибирати кожен символ і потім з ним працювати. Вікно шаблонів. В якості шаблонів можна використовувати безліч різних варіантів, як підложку в форматі растрової графіки, так і підложку в форматі самої ж карти. Тобто одну карту можна підрозділяти в іншу, як підложку. Також можна використовувати GPS-треки, які можна окремо, як і підложку, можна їх навіть відкривати для редагування як основу. Тобто навіть OSM-формат, той ще OpenStreetMap, як базу, вигружаєте собі на комп'ютер і з цим шматочком карти OSM працюєте як з базовою картою. В подальшому накладаючи на неї символи. Досить легко конвертуються лінії з OSM прямо в символи карти. Там натисненням однієї клавіші. Це все є на панелі інструментів. Є, бачите, віконці тут підгонка шаблону. В нас чим гарна, ще те, чим вспіли реалізувати вже геоприв'язку. Тобто карти вже йдуть геоприв'язані з правильним позиціонуванням. Геоприв'язання я вам нагадав тут, ну, бачите, вікно геоприв'язки, там безліч різних способів геоприв'язування, різні системи координат, відхилення та інші. Відкривання, імпорт, редагування. Підтримуємо вже всі можливі формати файлів для карт. Це сама свіжа, це 11-та версія, 10-та, 9-та та 8-та вже також підтримуються. Вони, в принципі, 8-та в нас була як основна базова, з якої ми почали, вже інші ось нещодавно додали в останній версії. OMAP-XMAP – це власний формат файлів, подібно до як сказати правильно, Open Document формату, він XML-формат відкритий, тому що OCD – це проприєтарний, тобто, як це правильно буде сказати, ви зрозуміли, що він закодований, як це правильно, слово вилетіло в мене зараз. Бінарний, так, це саме бінарний формат, а от OMAP-XMAP – це власний формат файлів, який є відкритим XML-івським. Збереження, експорт, знову ж ці формати, плюс експорт, можливо, PNG, BMP, TIFF, JPEG. Імпорт, як шаблонів, бачите, що також можна підтримувати всі ці файли. Окремо є у нас експорт в PDF формат. Поки що ми повністю не можемо забезпечити кольоропередачу, щоб в ЦМІКові вигружати. І друк є прямо з самої програми, друк і на кілька аркушів, і на подібне. Ну, саме тут вже більше якраз розписано, що друк і експорт в PDF, символи актуальні. Бачите, трошки я шрифт не підгадав, треба було більше. Доступні локалізації. Англійська, латвійська, німецька, норвежська, іспанська, польська, французька, шведська, українська, японська.
Ну, ви бачите, вже є, підключаються люди, потихеньку ми розвиваємо цей проєкт. Доступно для всіх можливих операційних систем. GNU Linux, OS Windows, Mac OS X. Ми всі бінарні файли виклали на SourceForge. Цей проєкт висить на SourceForge. Android-версія в розробці, Symbian-версія в розробці. Чому це я хочу займатися? Але якщо є бажаючі, які вміють, одна минута, я зараз швидко вже тоді провистаю, допомогти мені, це на перерві підійдете. Готова мапа вже є, перша, повний проєкт. Сама програма написана на мові C++, тобто збилося трошки, на основі фреймворка Qt. Зараз починалося 4.6, зараз вже вийшли на 5.1. Міститься на SourceForge, ліцензія GNU GPL version 3 на Git. Якщо подобається, можете нам допомогти будь-якими варіантами, все, що хочете, можливо, навіть матеріально. Поки що ми за цим не задумаємося. Подальшому, от заклик до волонтерів, те, що нам би потрібно було в найближчий час, це підтримка VMS, хто знає з картографією, що таке, це Web Map Services, тобто Google, ну, як Google не можна використовувати, але OSM, щоб онлайн підгружати, створити експортер до OSM, тому що ми можемо загружати, але експортувати в OSM не можемо. GPX, в принципі, це, мабуть, помилка, GPX підтримується. Garmin, щоб можна було карти прямо на Garmin скидати, є вже такі подібні програми, але вони комерційні. Що можете зробити зараз? Це спробувати її безкоштовно, кому хочеться, можете підійти до мене з флешкою, на перерві я вам скину її. Або ж завантажити з OpenOrienteering.org. Хто ми такі? Це активні C++ розробники коду Томас Шуб, Скай Пастор, Петер Куртіс. Інші помічники, перекладачі, та наразі не активні, тому що деякі є, підключаються, щось зроблять і підуть. Джав'єр Аруф, Джон Кондо, Славомір Циглер, Петер Куртіс, Ян Далмейер, ну я, Андерс Креслі, Петер Хобан, Хенрік Джохансен, Оскар Карлін, Тоджо Масая, Вінсент Поінскно, Рассел Портер, Крістофер Шайв, Айраз Зогла і інші, хто бувають анонімусами, нам допомагають. Власне, моя контактна інформація, якщо потрібно що-небудь, дзвоніть, пишіть, я в усіх соціальних мережах працюю, є окрема сторінка на Facebook Operating Ukraine. Дописуєте прямо це все, так? З цим. І якщо дозволите ще. Альтап, тільки що це знову питання. Та ту папку, де в мене лежить мої файли. Ну так це ж на флешці ішти. Так включитись на любому. Для прези. Ану, щас, тут вже це завершальне, в мене вже, в принципі, слово особливо нема. Кому ще потрібно, дякую вам за увагу. Підходьте, хто цікавиться, тому що я сьогодні випадково потрапив. Це воно? Десь тут? Відео. Відео вже, мабуть, на перерві. Добре? Ну, у мене є промо-ролик на андроїді, запуск вже тестовий. Дякую всім. Та флешки.